Друзі, а це той самий грот, якого, який я весною показував, як я його садив при допомозі своєї сконструйованої самотужки картоплесажалки. От цією картоплесажалкою, це універсальна штука, була посаджена ося картопля, от, ну, ті соняхи, бачите, от, все, що тут є на цьому городі, було посаджено саме тією картоплосажалкою. Мене просили показати, як воно зійде, ось воно як зійшло, бачите, чудова і цибуля, от. От вона у нас зараз ще набирає ваги. Ну от, чудово. І вона різних сортів, зрозуміло. Ось, наприклад, також цією ж самою картоплосажалкою був висіяний горох, він ось вже готовий, ну, не готовий, він вже також набирає стручки. Ось одного із сортів, бачимо, квасольку, також добре пішла в хід. Ось ще один сорт квасолі. От, ось. Ось соняхи, соняшники зблизька, які також цією самою картоплосажалкою висаджені. А ось я вам покажу зараз, це у мене кабаки. Ось чудові кабаки, їх тут достатньо, і кабачки є. І кабачки, ось і такі є кабачки, і білі кабачки, і ось мій чесник, який я це в зимі обробив, але вже обробив також своєї конструкції пристроєм. Ось чесник. Мені дуже неприємно вам зараз сказати, що цей чесник регулярно, кожної ночі, якась лінь, якась нероба йде сюди, і як наче на своєму гроді от вимикує. От вимикує, бачите, ось ці сліди, ось воно микає. Само не садило, не трудилося. Кажуть, що ось, може, він їсти хоче. Їсти хоче це тоді, коли хліб краде. А коли ось так чесник на закуску для бутилки, це як, знаєте, як ляпас тій людині, яка його посадила, яка добувалася, виростила його, і приходить якесь чмо, я пробачаюсь, і ось таке робить, вириває. Я не бачу виправдання у цьому. Це не ви оправдаєш нічим, ніякою скрутою. Невже важко собі посадити своїми руцями ось таку малесеньку діляночку чесночку? Невже ти один з другим не читав Біблії? Самий дуже важливий заповіт. Не вкради. Ну, буває так, що людина без виходу йде на цей гріх.
Ну, але тут отак знущатися кожен вечір по 2-3 цибулини. Ну, звісно, вони вже почали виривати і саме цибульку. Ось так само, бачите. От прийшов як на свій город. 2-3-4-5 цибулинок вирвав. Так само чеснику пішов додому. Ну так же ж. Так, некрасиво, так аморально. Ось я хотів вам показати свій город. На жаль, на цьому полі є інші городи, багато є городів, але в основному тут монокультура росте в інших людей. Або люцерна, або кукурудзи, от там. Ой, бачите, правду сказав. А мій город отакий поліфонічний, тому він так приваблює.